Компанія Junti Psychomatrix вітає вас! Раді представити методику Лейтер 3 для діагностики невербального інтелекту та когнітивних здібностей. За допомогою переліку всіх матеріалів ви можете звірити комплектацію після отримання. До методики Лейтер 3 входить друкована продукція та різноманітний стимульний матеріал. Оскільки методика повністю невербальна, до комплекту входять таблиці з жестами для того, щоб спеціаліст міг правильно подати інструкцію. Керівництво для спеціаліста організовано на зручній пружині. Містить всі підказки щодо тестування, як проводити кожний субтест та інтерпретацію результатів, інформацію щодо створення тесту та відповідні дослідження. Брошура для відповідей. Цей бланк призначений для заповнення дитиною. Використовується у декількох субтестах. До комплекту бланків додається стандартний набір шаблонів, аби спеціаліст міг легко порахувати правильні надані відповіді. Унікальністю методики є наявність палів зростання, які допомагають оцінити розвиток в динаміці. Після проходження дитиною усіх субтестів ми можемо подивитися коефіцієнти складності кожного з питань згідно віковому еквіваленту та розрахувати, наскільки рівень розвитку інтелекту відповідає віку. До комплекту входить стимульна розгортка. Зі сторони дитини знаходиться завдання, а позаду зі сторони спеціаліста – всі інструкції по кожному завданню та правильні відповіді. Встановлюються на спеціальну рамку-підставку. Для проведення тестування також необхідні стимульні блоки. В наборі їх 180 штук. Використовуються для різних субтестів. Всі для зручності позначені номерами та різними кольорами, щоб спеціаліст міг легко орієнтуватись. Блоки використовуються з рамкою-підставкою. Стимульна книга також має відповідні субтести. Зі сторони дитини знаходиться завдання, а позаду – всі інструкції та правильні відповіді. Набір карток також для зручності пронумеровані і відносяться до певних завдань. Картки використовуються зі стимульною книгою. Для субтесту розподілу уваги використовуються сортувальні ємності – жовта та червона, а також набір геометричних фігур спонжів. Ці спонжі використовуються також в окремих завданнях. Оскільки в деяких субтестах є фіксація часу, то до набору входить секундомір. Як маніпулювати з матеріалами, як проводити тестування та інтерпретувати отримані результати – усе це можна освоїти на навчальному семінарі для спеціалістів.